Очень рада, что вы нас посетили, да, и надеемся, что у нас во дворе теперь полный порядок. Смотрите, я не случайно сюда приехал, потому что я знаю, что были уже достаточно много писем, обращений. Вы напишите список пожеланий, которые у вас есть, когда будут здесь делаться работы. Полицейские, бордюрные камни, где необходимо будет выставить. Скажите, пожалуйста, где-то площадка у нас была чисто детская. Мы играли в футбол, волейбол здесь. Сделали стоянку, дышать нечем. Детям вот здесь вот отвели, и тут же рядом машины. Площадка. Вызывали одного депутата, второго депутата, третьего депутата. Ноль реакции. Ну, это машины же с наших дворов. Нет, нет. Вышел, ребята, Уже ушли. Ребята, а машину поставить можно? Машину поставить можно здесь? 500 гривен сказали в месяц. Прекрасная площадка. Вот у нас программа сейчас. Я тут. Смотрите, у нас программа очень хорошая. Есть в отношении с Федерацией футбола Украины. Мы одну из таких площадок поставили, сейчас будем ставить футбольные поля с искусственным покрытием для детей. Мини-футбольные поля. Я думаю, что местные жители, я не знаю. А их нужно, правда, спросить. Ну сделайте, пожалуйста. Вы не против, если за место площадки будет парковки? Конечно. Но у меня маленький ребенок. Тут очень много детей. Пожалуйста, делайте. Задача. Мы на прохлане всех, может быть, поведомости. Я в наступный раз до вас приеду в церкви. И хотів би вже, щоб ми далі поговорили. Наше завдання зараз перекласти на асфальт, зробити лежачі поліцейські. Тут у нас пропозиції вийшли, нормальні бордюрні камні, нормальний дитячий майданчик, зробити футбольне поле, влаштувати так, що якщо паркування буде, щоб воно не заважало місцевим мешканцям. І зможу вже звітувати в кінці літа за роботу, яку ми готуємо. На сьогоднішній день 130 мільйонів на ремонт прибудинкової території і міжквартальних проїздів. А от скільки вони не ремонтувалися вже? Ми бачили, їх стан взагалі незадовільний. Ну, я хочу сказати, що сьогодні більшість об'єктів, на які ми заїжджаємо, якнайменше 35-40 років не ремонтуються. Більшість жителів, яких ми зустрічаємо на цих об'єктах, ще молодими людьми заїжджали, отримували ці квартири. На сьогодні це вже люди похилого віку, які ремонту не бачили до сих пір. Ці місця, де будуть ремонти здійснюватися, це тільки в Деснянському районі, чи це по всьому Києву? Це по всьому Києву і розподілено якраз пропорційно балансовій мережі. На сьогоднішній день якраз оці 130 мільйонів, вони поділені майже порівну між всіма районами міста Києва. На сьогоднішній день ми очікуємо розпорядження підписаного, в якому будуть затверджені об'єкти, які будуть узгоджені з райдержадміністраціями, з місцевими громадами, обов'язково з депутатами Київської міської ради від даних округів, і буде проведено відповідні ремонти.